охолоджені напої, прогулянки у затінку, купання у річках та фонтанах. Саме так хмельничани рятуються від спеки. У мене немає засобів, щоб рятуватися від спеки. От бачите, я зайшов в фонтан, щоб охолодитися і все. Просто п'ю водичку, стараюсь ходити в тіньочку. На голову треба взяти якусь білу фуражку, надівати обично, щоб не такі сонячні лучі приймало. Старатися не так часто перебувати на сонці, тобто гуляти, можливо, зранку вечором. Обов'язково треба мати якусь шляпку на голові. П'ємо багато води. Інколи ходимо на площадь або там в парк, бо там в Шевченка парку, там дуже багато тінь і фонтани. Лікарі запевняють, що перебувати на вулиці у спекотну погоду небезпечно. Діти, літні люди, вагітні жінки, а також ті, хто страждає на серцево-судинні захворювання, найбільш схильні до отримання сонячного удару. Серед основних його симптомів – головний біль, млявість та нудота. У особливо важких випадках людина може навіть знепритомніти або впасти у кому. При дії високих температур може розвиватися, по-перше, теплові судоми, які проявляються болючими скороченнями м'язів. Далі розвивається теплове перевтомлення, може проявлятися такими ознаками. Температура або нормальна, або дещо трохи підвищена. Шкіра волога, вона може бути блідою або почервонілою. Хворий може скаржитись на головний біль, на нудоту, може розвинутись блювота, можуть наступати втрати свідомості, може розвиватися поверхневе дихання. Як тільки помітите перші ознаки сонячного удару, викликайте швидку. А до того часу необхідно надати постраждалому першу медичну допомогу. По-перше, переносимо людину в місце не під палючими сонячними променями, в дещо прохолодне місце. Можемо дати людині випити прохолодної води. Якщо на ньому є якісь гудзики, ми намагаємося розстібнути гудзики, більше дати йому повітря. Можемо, якщо розвинулися судоми, ми можемо легко промасажувати місце судоми. Можемо використати прохолодні компреси, можемо людині скористатися вентиляторами. Щоб уникнути перегрівання організму, медики рекомендують дотримуватися простих правил перебування на сонці. Не слід перебувати під відкритим сонячними променями з 11 до 4 години дня. В літній період, під сонцем знаходячись, завжди потрібно скористатися літнім головним убором. Тим більше не випускати дітей на пляж в 2 години. Ми мусимо в літній період пити достатню кількість води. Лікарі просять не ставитися до спеки легковажно, бо перегрівання надзвичайно небезпечне для організму, як дітей, так і дорослих. Анна Оникієнко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.